Це історія дівчинки із Чилі, яка надихнула весь світ. Пацієнтка із пухлиною мозку подала приклад життєрадісності та незламності. Що саме зробила, дивимося далі у сюжеті Оксани Кондіренко. Відео, на якому маленька пацієнтка онкологічного відділення витанцьовує у палаті, подивилася в інтернеті понад 6 мільйонів людей. Дарлі Леванте вже кілька років бореться з пухлиною мозку, тому проводить у шпиталі багато часу. Це був звичайний собі день, коли ми мали проходити хіміотерапію, але чомусь дитині захотілось пострибати. Надихнули її на це лікарі, що практикують сміхотерапію. Перевдягнені клоунами медики зазвичай розважають дітлахів виставами, щоб відвернути увагу від болісних процедур. І навіть коли їм не дозволено заходити в палату, як у випадку Дарлі, малюки завжди раді бачити людей не в білих халатах, а в яскравих костюмах. Звісно, сміх лікує. Це можливість якось пом'якшити ефект агресивних маніпуляцій. Усі ці голки і системи для дитини – величезний стрес, а медики часто асоціюються зі злими і страшними монстрами. Втім, не для Дарлі. Вона усміхнена навіть під час крапельниці з хіміотерапії. Здається, вже звикла проводити чимало часу в лікарняній палаті і призвичаїлася до рутини лікування. Для дітей дуже важливо зрозуміти, що все це минеться, що незабаром усе буде добре, що ми вилікуємося і будемо усміхатися, як і решта здорових людей. Попри страшний діагноз медулобластома і нестачу коштів, лікарі обережно роблять позитивний прогноз для Дарлі. Адже після того, як дівчинка стала відомою, почало надходити більше пожертвувань на її лікування. Оксана Кондіренко, новини, телеканал Інтер.